Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі, слава Україні. Героям слава, дякую, що ви з нами, і трохи поговоримо про фронт. Експерти кажуть, що окупанти зараз зібрали в районі Бахмута велику кількість військ, але скаржаться на недостатнє забезпечення при цьому і на ризики бути оточеними військами України в самому місті. ЗСУ не займаються зараз збройними лобовими атаками, однак що з півночі, що з півдня оточують ворога. І зараз головне перерізати шляхи відходу окупантів з Бахмута, принаймні такі повідомлення від військових експертів та від Генерального штабу зараз маємо. Який ваш погляд на цю тактику, щоб таким чином Бахмут використав своє головне призначення, як говорять, зв'язав головні сили окупантів? Приймається величезний спектр дій з приводу того, щоб як можна більше знищити окупантів з нашої землі, як можна швидше вибити їх, знищити і до кордону стану на 91-й рік. Це задача мінімум. Те, що як конкретні які дії приймаються в прямому матері, як говорити, не хотів, адже КЦП теж моніторить наших поповців і можуть використовувати це в своїх цілях. Але переконаний, і що і в батальйоні «Свобода», і в інших підрозділах приймаються всі потрібні дії для того, щоб як можна швидше і якісніше це зробити. В свою чергу, для того, щоб більш якісно це все виконувати, і як можна більше життів наших хлопців вберегти, нам потрібно однозначно більше артилерійських засобів, більше міномети, артилерія, більше броньованої техніки, а хлопці і професіонали справи, які вміють воювати і знають, як це робити якісно, в нас вже є. Пане Романе, чи вдається все ж таки оточити ворога? Ну, звичайно, з того, що можете повідомити. Наприклад, пан Сирський назвав це напівоточенням. Ну, є спроби. Є спроби, які завершуються успіхом в нашу користь. І це оперативне оточення. Мінімум з того, що потрібно, це щоб у кацапів всі їхні входи і виходи, які зараз на нашій землі, на окупованій ними землі, щоб вони все прострілювалися, і щоб в окупанта горіла просто під землями нога, де б вони не стукнули, це для них завершувалося пеклом і концертом до того, до Кобзону. От це задача стоїть номер раз, і сюди прикладають всі дуже і дуже багато для цього. Наші Збройні Сили дійсно видають багато квитків на той концерт, і зараз повідомляється про те, що Бахмут ми можемо повернути набагато меншими втратами, ніж знадобилося загарбникам для його захоплення. Це цитата з одного з повідомлень розвідних груп. Але кожне життя України – це вагомий аргумент, а не просто якийсь ресурс, як це, наприклад, для росіян. І тут питання – чи будемо ми повертати Бахмут як географічну точку і якою ціною? До розуміння кацапів з 20 лютня 2022 року, зокрема на Бахмутському напрямку, тим чи іншим способом виведено владу більше 100 тисяч. Там вбитими там більше 50 тисяч. Тобто до розуміння, армія в Чехії менша, ніж кацапів полягло на, тільки на цьому напрямку. Говорити про те, що ми будемо вибивати такими втратами, однозначно ні. Життя наших бійців, наших воїнів, воно безцінне. В принципі, життя українців, воно безцінне. Те, що там кацапнята, як перепрошую, саранча, вони лізли і там їх перемелювали, однозначно ми цього собі робити, дозволити не можемо і не будемо. Тому що це тактика програшна. І вона не є. Нам потрібно ще буде і після перемоги піднімати, нам потрібний і генофонд, і потрібно піднімати економічну країну, і дуже і дуже багато різних питань. Да і в принципі, ну тут ні про що говорити про такі величезні втрати. Ні, це однозначно ні. Ми ще раз повторюся: ми намагаємося їх бити точково, вручно і прицільно, а не використовувати цю жуківську їхню тактику вагою, живою силою і м'ясом. В нашій історії ще під час Другої світової війни, коли знову ж таки, це радянські покидьки штурмували. У нас такі вже випадки були, коли Дніпро був червоний. І повторювати помилки, наступати на ті ж самі граблі однозначно. І щодо звільнення самого Бахмуту, ще додам кілька слів. Це дійсно одний із основних центрів напрямків і доріг. По факту через місто йдуть дороги з Дебальцевого, Сіверська, Горлівки, Костянтинівки, того ж Слов'янська. А навколо Бахмута, як ми вже знаємо, зосереджені панівні висоти, які займають Збройні Сили України. Однак самого міста по факту не існує. Його зрівняли з землею рашисти, і ми про це чудово знаємо. Ми бачили всі ці супутникові знімки. Тож,
Які стратегічні мотиви звільнення цього міста? Чи будуть його звільняти, враховуючи, що там випалена земля, але це стратегічна точка? Будь-який клаптик нашої землі є стратегічним. І допоки чобіт окупанта стоїть на нашій землі, ми будемо битися за кожне село, за кожну хату, за кожний хутір. І буде це відбуватись до тих пір, допоки не буде повної, суцільної, тотальної нашої перемоги. І на тому крапка. Ніяких більше розмов інакших бути просто не може. І настрой у хлопців теж точно такий, що до останнього хутору ми маємо забрати всю свою землю собі, і на тому крапка. Все. А ворог повинен просто або да по найкращому перепрошуємо, просто подохнути як дикі шакали, щоб вже нашим дітям, внукам не повертатися до таких подій, до таких дій, які зараз робимо ми. Пане Романе, я особисто вам дякую за цей потужний меседж, насправді. Але от щодо тактики випаленої землі хотіла поговорити. Ворог досі її дотримується не тільки в Бахмуті чи на напрямку, а й в інших напрямках і на інших відтинках Україно-Російського фронту. Чому не відмовляються від цієї тактики росіяни? Адже насправді вони залишилися і для себе без укріплених позицій. Тобто знову якийсь певний постріл собі у ногу. В них дуже багато цього брухту, який стріляє, на жаль. Воно все радянське і невмучне, але його реально дуже і дуже багато. І про якісь економії в цьому плані в них воно не йдеться, вони випалюють. Інакше вони просто не вміють. Немає в них точно точково бити. Є, як по старому, як хто може знає, по равнику, вибивати просто секторами і квадратами. От, власне, цим вони і займаються, на жаль. І за рахунок цього потім знищуються наші місця. Я ще раз наголошую на тому, що ми собі цього дозволити не можемо, і ми працюємо інакше. І ми відправляємо окупантів до того Кобзона іншим способом. Точним і влучним, а не випалюванням нашої землі. Але чи бачите ви, що ця тенденція негативно впливає на війська ворога? Ось дійсно випалення і розбирання артилерією та танками квартали за кварталами, як то було в Бахмуті. Чи є наслідки? Наслідки випалення, наслідки, що руйнуються наші місця, наслідки однозначно негативні. Наслідки то, що в них якісь, дивіться, складно коментувати, що там відбувається в хворій голові шизофреніка якогось, розумієте? Розумію, про що ви так. Коментувати дуже складно. Ми працюємо ось так. Вони прийшли за гарбою. Це вже воно в голові не вміщається. Чому вони випалюють землю? Та тому що їм перці. Тому що намагання захопити територію іншої сусідньої країни в третьому тисячолітті – це, в принципі, вже недопустимо собі. А ми ведемо визвольну війну, війну за виживання української нації. І в нас свята місія, і вона увінчається однозначно успіхом. А ті всі імперські, перепрошую, покидьки просто поляжуть. І я щиро переконаний, ми ще й пройдемо переможним маршем, можливо, навіть по руїнах Кремля. Пане Романе, і ще питання стосовно того, як працюють у Збройних силах України всередині нашої армії. Видання «Нью-Йорк Таймс» закордонне, але пише, що командування українське дозволяє військовим звільняти від військ Росії саме рідні міста. За даними видання, військові вирушають туди, куди їх посилають, однак якщо через війну вони залишили саме свої землі, то можуть брати участь у звільненні своєї малої батьківщини. Тут цитата. Набагато краще, щоб у бригаді були люди, які знають місцевість, щоб командири дозволяли вести бій у напрямку дому. Про таке заявив виданню підполковник ЗСУ, на якого вони посилаються. А як на мене, то це ще й, мабуть, впливає на мотивацію. Та чи є така система у Збройних силах України і як вона може вплинути на результативність? Я сам киянин, а б'ємося з батальйоном. Розділяти, що Київ – це моя батьківщина, а, до прикладу, там Бахмут – не моя батьківщина, я не буду і не хочу, тому що все це є моя батьківщина, все це є моя Україна, і на тому і все. Це все моя земля. І на моїй землі зараз стоїть окупант. Де його вбивати? Мені абсолютно байдуже, чи то буде під Бахмутом, чи то на якомусь іншому напрямку. Основна мета і основний меседж – це їх просто вбити всіх. І крапка. А яким способом? Всіми доступними способами, засобами, методами, які потраплять під руку, всіми способами ми будемо їх нищити і вбивати. Там чи інакше. Дякувати Богу, зараз
на півночі країни відносно спокійно, то все ж таки, ще раз наголошую, що війна йде не десь там далеко. Війна йде в нас в Україні. По всій Україні в нас іде війна. І ми тільки єдиним одним кулаком можемо вибити цих окупантів. От і все. Ми просто маємо бути одним цілим. Наразі. Власне, хотіла додати, перемоги, що... Так, прошу, продовжіть. А після перемоги, я думаю, всі питання, які у когось є, ми все вирішимо. Внутрішніми способами, внутрішніми розмовами. І до всього дійдемо концепт. Ми є українцями, нація, яка вміє домовлятися, і нація, яка вміє і може перемагати.